Ну, по-перше, я готувався експромтом. І готувався в конспекті того, що ви бачите. Петро Іванович Прокопович у світовому бджільництві. Сьогодні я був не редактор, можу сказати, що я мало то почув. Я можу тільки голову схилити перед тими людьми, що попрацювали і створили, ну, три томи книжки. Але не було сказано про тих людей, хто вивчав їх, хто вивчав Прокоповича, хто вивчав Степана Легдана, хто з ними зустрічався і говорив. Чомусь із Симплених тільки один раз Валерій Миколаївич Корж нагадав Василя Різниченка. А це людина, краєзнавець, чи то пані заступник, здається. Хтось один раз задав його. Так, це пані Люба Кияшко, вибачаюся. Але ж хто такий Різниченко був? Що він робив? Можливо, сьогодні не відноситься, але він віддав багато. Віддав за це, щоб вивчав українських і піднімав Прокоповича як вченого, Великдана так само. Можливо, в частині того і в 38-му році був розстріляний в місті Києві. Не забуваємо. Ми забуваємо, що не говоримо, що Микола Комісар Костомаров був також, зустрічався з Великданом і говорив, що ми сьогодні силки на це немає. Далі, де силка тільки на російську літературу. Чудово, прекрасно. Але ж в 50-му році помер Петро Іванович, а вже в 60-му році у Варшаві була польською мовою книжка видана добре. Бджоляр. Оце якраз відповідає в контексті світового бджільництва. Західні пасічники українці жили в інших країнах. Але ж вони з якимось чином вивчали. А хто їх провадив, хто вчив? Священики. І Петро Іванович був син також священника. Уже в 24-му році львівські пасічники, панські Польщі, яка була, можливо, більш шовіністична, ніж царська Росія, чи Радянський Союз, ті часи, зібралися і побудували на пам'ятник. Польща не дозволяла. Знайшли місце і через 10 років пам'ятник зробили. Ніхто цього, чомусь знову то сьогодні то не говорить. Чомусь не говорить, що тут назвав тільки Архипенка в журналі. Але давайте в 14-му році в Австро-Угорщині з'явився журнал «Український пасічник» і зразу в 3-4 номерах було про Прокоповича статті. Звідки пасічники їх знали? Хто такий? А ми сьогодні дійсно до комерсанта його приводимо. Ми сьогодні будемо говорити, я можу сказати, коли редактор в дискусіях є, що ну, давайте не будемо до бузинства, хто такі бузина знають, звертатися. І дякую Віктору Петровичу, що він говорить, ми не можемо цього. Це людина, яка знає весь світ, і ми його повинні підтримати. Друге, коли сьогодні називають, сьогодні, що перша в Європі школа, а чому ми не називаємо своїм іменами? Найбільша, перша найбільша в той час школа в Європі. От до того ми знаємо, що в Європі була вже школа не одна, в тому числі на теренах України у Львові. Правда, тут сказав пан Корж, що він вчився в Нівитвицькій. Далі. Появився журнал Архипенка. Маса статей було тоді в проміжку з 17-го року по 28-й рік, по 27-й. Багато статей було. Далі відродився в 91-му році український пасічник. 6-й номер. Присвячений повністю. В 35-му році також був присвячений повністю Прокоповичу журналу «Український пасічник». Ми сьогодні називаємо тут перша конференція. А чому ми забуваємо ту конференцію 1975 рік? Чому ми не забули конференція зібрання у Львові так само в 75-му році? У Львові в 95-му році конференція відбулася. Яку прийняли резолюцію, я можу зачитати, але немає часу. 225 років так само було зустріч, що інститут організував, в Чернігів ми виїжджали. Сьогодні ми чогось того не згадуємо. Коли ми приймали це, давайте будемо справедливі. Я ще раз наголошую, я схиляю голову перед редколегою, що створили ту книгу. Але не забуваємо тих, що люди працювали. Дивіться, сьогодні, коли ми в 95-му році, була в нас у Львові конференція двохденна, Віктор Петрович сказав, було три значки, вимпел, всім учасникам, хто був, було вручено. Сьогодні є тези,
тих тезах я читаю, дивлюся тільки силка на один бджолярський круг. Правильно, які ми добрі, це наші. А решта не наші. У Львові був вже виданий книжка Прокоповича, Василь Корчемний невеличку примірників тисячу написав. На сьогодні не згадуємо його. Роман Тур в 2010 році запропонував зі старям зробити зустрічі. І я там мав бути, але рядом причин не був. Це знав знову ж Захід. Роман Тур видав книжку, що в 2010 році видав цю книжку. Прокопович про пчоли. Давайте це в контексті світовому, в контексті України. Роман Тур своїм виданням сьогодні, не знаю, знову ми не говоримо, Василь Різниченко, реліквій Прокопович, оцю книжку з його дозволу я дарую для музею. Дякую. Що було? Ми не можемо говорити. Дальше от Корчемну книжка, яка була надрукована. Шановні колеги, якщо ми йдемо ці вирію істини, справедливості, давайте будемо говорити про всіх заслужених та заслужених. Сьогодні останні перед два виступи перед Валерієм Миколаївичем, в них хіба в контексті тої теми, яка була? Ні. А час ми забрали. Якщо є, то давайте. Я готовився дійсно в контексті того показати, але за маса часу. Вам ще не хочу. Коли у нас була конференція, ми зробили базу з Петром Прокоповичем, яку одну передали Леоніду Івановичу, передали в Польщу. Конференція була на рівні міжнародної. Були покладені вінків. Сьогодні є тут пам'ятник Прокоповича. Чому ми не... Я, може, не бачу, може, принесли хтось. А чому ми не прийняли рішення покласти вінки туди? Невже в нас так... Невже ми бездушні такі? Шановний оргкомітет, якщо ми такі речі робимо, будьмо українцями. Це наш українець. Друге, можливо, я не сказав, що знову з Заходу Войцюх поїхав на пенсію в Америку, заробив гроші двірником, побудував пам'ятник Шевченку Франку, героям листопадового чину і Петру Івановичу Прокоповичу. Можливо, він сьогодні найкращий пам'ятник, який стоїть Івано-Франківську, хто не бачив. Ми сьогодні знову в контексті того не говоримо. Коли ми приймали резолюцію, я не буду читати, в 95-му році там було створити фонд, перевидати до 225-річчя книги, тритомник його, ну там не називали, українською і російською мовою. Ну, редакція не змогла. Всі тоді розійшлися, часи були не ті. Сьогодні ще раз говорю, схиляюсь голову перед тими людьми, які це зробили. Але ж, давайте будемо знову говорити. Про вас було. Ваза така з Прокоповичем пішла, поїхала тоді в 95-му році в Польщу. Була служба Божа, була понахитана при пам'ятнику. Покладення вінків. Я відчуваю, і мені, будьте повірити, можливо, це амбіційний виступ мій, але коли ми не поважаємо своїх геніїв, які були, повірте, ми звичайні люди, але появляться ще генії, і їх не будемо поважати, як ми не повчимося. Не можна так говорити, як є бізнесмен, комерсант. Це геній світового бджільництва. І ми повинні були вести то. А ми віддали більшу частину уваги членам редколегії і книжкам, ніж Петру Івановичу Прокоповичу. Заодно дякую за увагу. Ще заодно прошу вас. 12-13 квітня буде зустріч бджолярів. В долині, хто має можливість, приїжджайте. Хто ще мав таке на увазі? Кращі доповіді, хто тут робили, прошу подати в редакцію «Український пасічник», яка буде надрукована. Дякую. Щиро дякую.